Hallo zusammen. Сьогодні я б хотіла трошки пригадати німецьку і розповісти про одну цікавезну штуку, об яку спотикається абсолютно кожен, хто починає вивчати німецьку мову. І ні, це не der, des, dem, den, deren, dessen і так далі, а простеньке і коротеньке слово doch. Твій граматичний есей я би хотіла розділити на дві частини. І перша буде трошки більш дружня для початківців, де ми говоритимемо про те, як вживати doch у відповідях на двозначні запитання і використовувати його для заперечень. Nein, doch. І друга для більш fortgeschrittene Nutzer, де doch виступатиме в ролі модальної частки. Якщо ви бажаєте fließend Deutsch sprechen, підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі німецькою мовою. Погляньмо спочатку на цілком звичайні запитання, на які можна відповісти так або ні. Willst du jetzt ein Nickerchen machen? Ja, ich will, ich bin total müde. Möchtest du mal mit mir Eis essen gehen? Ja, lass uns am Samstagabend treffen. Halten Sie heute den Vortrag? Nein, das macht Frau Dr. Schmidt. Hast du schon das Hotelzimmer gebucht? Nein, ich hatte heute keine Zeit. Поки що все зрозуміло, тож давайте тепер порівняємо відповіді на одне і те саме запитання. Isst du Fleisch? Ja, ich esse Fleisch. Nein, ich esse Fleisch nicht. Але якщо у те саме запитання додати nicht, одна з відповідей стає... то його потрібно вживати, якщо ви хочете дати ствердну відповідь на заперечне питання. Тобто замість «я» ви вживаєте «doch». І знаєте, це дуже зручно, тому що замість того, щоб думати, як відповісти на питання «ти вже не вчишся в університеті?» «Так, не вчусь?» «Ні, не вчусь?» Ви чіпляєте у свою відповідь «doch» і все стає на свої місця. Давайте я вам докину ще кілька прикладів. Du bist gegen Erdnüsse nicht allergisch, oder? Doch, ich kann keine einzige Nuss essen. Warum mag sie die Hunde nicht? Doch, sie hat einen Schäferhund, voll süß. І, звичайно, ви можете використовувати doch не тільки, щоб заперечувати запитання, але й звичайні розповідні речення. Deine Geschichte ist nicht wahr. Doch, sie ist wahr. Tobias hat den Bericht noch nicht zusammengesetzt. Doch, das hat er heute Morgen gemacht. Ну окей, з запереченнями ніби розібралися, тепер давайте про трошки складніше. Що таке взагалі оця модальна частка? Ну, це тоді, коли... Хіба... Ой, не вже. Та ну. А вже ж! Хоча... Ну, давай. Дійшло. Модальні частки використовуються для того, щоб підсилити смислові відтінки у реченні, а також, щоб показати ваше ставлення стосовно того, про що ви говорите. Чим мені так подобається doch, це те, що його можна використовувати абсолютно всюди. І воно тоді означатиме «но», «ну», «же», «ж», «все ж таки», «навпаки», «а як же», «але», ну і так до безкінечності. Просто зацініть всі ці вирази. «Hör doch!» «Komm doch rein!» «Stimm doch!» «Das ist doch Unsinn!» «Das kennen wir doch!» «Darum geht es doch!» «Ist doch egal!» «Lass mich doch los!» «Vielleicht doch nicht!» Шикарно ж, ні? Одне слово. А скільки можливостей використання? Коли треба спонукати когось до дії, коли сумніваєшся стосовно чогось, коли все дістало і хочеться донести своє роздратування до співрозмовника. На сьогодні це все. Всім дякую. Bis zum nächsten Mal. Напишіть мені в коментарі, що ще вас цікавить або бентежить німецькій мові, і будемо розбиратися. Чусь!